Добре. Тоді, Люда, давай по порядочку, да? Ти ж там готувала там Сеансу проекти, в тілі да, давай. сеансу. Це відновити цілісність та гармонію мою та моїх дітей у теперішньому часі та в той проміжок часу, коли відбувався негативний вплив на нас від представників антисвіту. Очистити мене та допомогти моїй доньці Софії звільнитися від деструктивних програм та енергій. Розірвати всі договори, контракти, підконтракти, які шкодять мені та моїм дітям. Прибрати з нашого простору підключки, чіпи, імпланти, конструкції. Відновити нашу енергетику та потенціал відповідно до нашого еталонного ДНК. Віддати карму представникам антисвіту та їх провідникам. Передати представникам мого роду інформацію про сеанс. Аспекти. Перший. Кілька місяців поспіль час від часу відчуваю деструктивний вплив на область шиї, наче щось душить. Хтось через магічні дії намагається зашкодити мені, знайти зачіпку та прибрати її з мого простору. У вісні бачила ліжко, на якому було я, чоловік та якась жінка. Вона лежала по центру, а я з краю. Чоловік повертався то до неї, то до мене. Потім я встала, обійшла ліжко та лягла зверху в головній частині. Хочу прибрати цю жінку з мого простору. Чоловік почав забирати більшу частину грошей, ніж раніше. На мою спробу поговорити з ним почав кричати, щоб я закрила рота, і ми не розмовляли кілька днів. Знайти причину та прибрати відтік енергії від моєї сім'ї. Перебуваючи у Барселоні біля собору Святого Сімейства, я з донькою звернули увагу на таблицю з числами та символами, які були на стінах споруди. Якщо був на нас негативний вплив, прибрати його з нашого простору. Донька Софія відвідувала студію фламенко у Барселоні. Біля входу всередині висіла конструкція з квадратиків, оплетених різнокольоровими нитками. Знайти зачіпку, через яку цей витвір привернув мою увагу, прибрати деструктивні енергії та повернути гармонію в моє життя. У доньки немає п'ятих нижніх та зубів мудрості. Якщо це генетичний деструктив, то прибрати причину його виникнення. Кілька років поспіль у Софії закладений ніс. Вона погано відчуває запах. Знайти причину цього впливу та прибрати його. Відмінити хрещення Софії. У доньки часто болів шлунок. Одного разу навіть довелося визвати швидку. Але в лікарні нічого не виявили. Зробили знеболювальний укол та відпустили. Знайти причину негативного впливу і прибрати його. У вісні я говорила жінці, що потрібно відновити мій фізичний стан та роботу органів тіла, прибрати деструктивні енергії та програми, які заважають моєму здоров'ю. Перебуваючи в столовій готелю під час подорожі, мій погляд привернув золотий годинник на руці жінки. Перед іншим сеансом це був знак, що прийшов час до змін. Все. Так, добре. Підкажи, Люда, над чим саме ми сьогодні будемо працювати? Бо ну, от я з твоїх аспектів почула такі ну, основні два напрямки. Коли ми спланували цю поїздку, то якраз і почався на мене такий вплив. Коли Мгм. я тільки спланувала, Ну, да, і якраз добре. почали мене душити в цей період. Але давай все ж таки ну, своїй підсвідомості, Мгм. да, основний напрямок. Я порахую від 3 до 1, ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2,
Один. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. Що ти бачиш? Ну, із сектору магії таке, як червоне свічіння, світіння. І бачу, що якась жінка робить ритуал, Мгм. а Люда, а цей ритуал на Люду так діє, що її так як, знаєш, якби током так, і так вона подьоргується. І така з правої сторони чорна енергія. Мгм. Добре. Від'єднайся поки що від цього. Та, від'єднуюсь. Знайди на рахунок 3 ефірне тіло Людмили. Люда. Один, два, три. Я її бачу, вона знаходиться ніби в такому чавуні чорному, як ото кажуть, що в пеклі а, смажать тих людей в таких Мгм. казанах. Я бачу такий чорний казан, повний чорної води, і якась рука чорна, така магічна, її тримає за сьому чакру і так туди макає, а лівою рукою, а ліва рука така ніби. Ага, щитується людська свідомість, ця енергія, як світиться, читає. Я чую проклинання. Мгм. Так. Добре, від'єднайся поки що від цього. Мгм. Повернись до Люди і считай її ефірне ДНК. Чи це Люда? Так, це вона. Запитай у неї дозвіл попрацювати з нею для неї. Я зараз щось хочу тобі сказати. Я відчувала, що мені не подобаються її аспекти дуже сильно, так? Тобто, Так. тепер я розумію, чому. Там йде інформація, що вона хоче передати, оця відьма, таке, через цей сеанс, е, магію на доньку люди. Вона каже, ця енергія чорна, що Люда хоче передати доньці і показує, що нібито у Люди така сумка, це Мгм. є імплант, величезна така, ну, як у якогось опосума або в кінгуру. І Мгм. вона ніби виймає і передає, Так. Так, щитується породу. ти там всім передай, що Люда навпаки прийшла для того, щоб звільнити, очистити Софію, прибрати весь свій негативний вплив від доньки. Так що все це ложь, Ця там жінка щитується баба. брехня. Так от блим очима, я її так раз заморозила тут. Угу. І ту Так. ситуацію із тою ж сумкою, цей імплант теж заморозила. Угу. Так, а ДНК ти считала, чи це Люда? Считала. Запитай дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона так витягла руку і показує а, такий чорний колечко на пальці, як шлюбне. Обручка. Та обручка, а каже на нього діамант. Я бачу, що воно таке чорне, а зверху така якась як щось таке, як камінчик, щитується секрет. І там, а, як то шкатулочка щитується, секрет, шкатулочка. А як то раніше були такі колечка, де яд був. Угу. І я бачу, що там якби хтось так цик, відкрив кришечку, і так, і ніс ніби нюхає, Угу. і поклав спати. Чую чужу дружину. І в секторі інтерферентів така якась щитується хитра жінка, так ковдрочку на себе натягла, а потім бачу, що побігла вниз в сектор інтерферентів. Це вона знаходиться, ця ситуація, так якби
в секторі інтерферентів. Побігла вниз, та якби вибігла в нічній сорочці. Мгм. Бачу, що А, це як душа побігла вниз, і я бачу, що робить ось цей ритуал, і червона енергія з'являється, щитується прокляття для люди. так. Віка, нагадай, чи дала дозвіл Люда на роботу з нею Ну, для це ж неї? замість того, щоб дати дозвіл, вона мені оце показує. Ага, а то я щось да, щось я пропустила. Тоді повернусь до Люди і запитаю в неї дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона говорить по-русски, каже, да, мой конфьюз вышел наружу. Мгм. Який саме конфуз? Вона каже, я обременена моїм мужем Сергієм. І показує на руку На з цю цим дивним колечком. обручка? Так. Мгм. Так, а що це за колечко? Що це за енергія? Зараз я ще раз запитаюся, чи дає вона дозвіл. Так, дає. Дає Мгм. дозвіл. Ця обручка, що це за енергія і як вона впливає на Люду? А вона каже, що це шлюб з її чоловіком. А виглядає так, що вони, ну, переважно, коли люди женяться, то стоїть біля столу ця тітка, яка читає Мгм. В цей ЗАГСі, приговор. в РАКСі. Так. Мгм. Цей Ага. приговор. А тут вони стоять поруч зі своїм чоловіком, та якби шлюб беруть нібито. Але я бачу, що Мгм. вони стоять і так схилилися поруч над тим столом. От. А на столі нібито блюдечко з обручкою. Мгм. Я чую клятва вірності. Так. І що відбувається на ефірному плані в цей момент, коли вони там стоять над цим блюдечком? В цей момент я бачу, що я чую о, обирається а, дивовижний ракурс подій. Так. І я бачу, що відразу там з'являється, ну, проявляється ось ця жінка, колдун'я ця. Угу. Так, а подивись, чи образується контракт в цей момент в Утворюється. просторі Люди під час цієї церемонії. Люда показує, що вона нібито такий одягла чорний парик. Угу. І каже, що вона його такий чорний парик одягає. Так, що це за енергія? Зараз я її запитаюся. Зачіпка тягнеться в сектор магії. Так, хто знаходиться в секторі магії, наказує проявитися. Іде уже 2 рази інформація, от перевіряю. Іде інформація, я його обрала заради грошей. Угу. А в секторі магії там як зачіпка така, виглядає як така дверка в підвал. І така ніби як заманює, відкривається. Угу. Щитується шлюз. Так. І там Куди? якась сутність стоїть і каже: заходьте, молодята. І бачу, що вони вдвох пішли в ефірному просторі і лягли на ліжко. Мгм. Так, одна світла людина, а друга така дуже темна. Зараз я подивлюся, хто. Ота Мгм. світла Люда, а цей чоловік чомусь він дуже
з чорною енергією. І він обертається від неї і щось бере, так якби на столику. Щитується шлюбний контракт. Він Мгм. це підписав і ніби за спиною повісив такий великий підпис в тому моменті, де вони розписуються. Так. А Люда підписує цей контракт? А Люда нагинається і з-під ліжка бере такі, як дерев'яники, такі чорні, ну, як нібито із дерева витисані черевички такі. Мгм. Такі черевички малюють якимось гномам або ще комусь. І вона такі ось чорні черевики одягає собі в ліжко на ноги. Так. Що це вона робить? Запитаю неї. А вона каже: я буду ходити ногами Сергія. Мгм. Чи підписує вона цей шлюбний контракт, який підписав Сергій? Чи Так, якийсь інший? ну так. Тобто Мгм. це ось контракт, що вона ніби ходить його дорогами. І це виглядає, ніби вона от встала в цих черевиках, таких дивних чорних. А це така, як щитується брудна магія. Оце Так. така язичницькі такі от духи, оце Мгм. таке ось щитується в цих дерев'яниках. І вона так бере, і така перед нею виходить така, як сито, якесь таке, така штука червона. І вона бере і таку головою пум туди. А, Так. Що це вона робить? я чую дозвіл на агресію. Мгм. Вона каже, що Так. дозволяє Сергію бути в ній. І я бачу, що цей дух, тобто він не контролює себе, цей Сергій. З Сергієм керують його програми. І я бачу, Так. як від нього, від цих програм чорних, такий як пеніс, просто їй іде через нижні чакри, іде ось так от по центру, і ось так от тут все розквітає. Воно Мгм. розквітає і таке, як дерево, як каруселька така з'явилася з такими ось штучками. І там ті штучки, зараз подивлюсь, такі дивні, Мгм. як в ложках щось лежить. Так. Що це за штучки? А воно щитується очі нареченої. Так. І як ця конструкція впливає на Люду? А, вона крутиться, як каруселька, ось так от. І вона її закручує, і я чую дотик. І оця магічка, вона її коле. Втрата, я чую, втрата свідомості, втрата захисту. Мгм. І А, зараз ось так, як бачу, як хтось її дусить, а так. це ось та жінка, тобто ця магія. Мгм. Так. Поки що від'єднайся від. Неконтрольоване життя щитується. Мгм. Повернись до цього шлюбного контракту. Так. Всім сторонам цього контракту наказую проявитися. Проявляється така сутність, як краб, з Та, такими, що в шлюзі була. ні, в секторі інтерферентів. Щитується Сергій, бо вони тут стоять поруч. Ось Так. вона, а ото він. Вони ніби Мгм. схилилися і дивляться в одну точку на столі. От, а та сутність, ось вона проявляється в Сергієві. Мгм. Ну, вона щитується як вампір, оце як спрут, і лізе якось як краб, власне, до сектору магії. Мгм. Що знаходиться в секторі магії? Наказую Його, проявитися. власне, тобто ця енергія, якраз і цього її чоловіка показує, що він по відношенню до неї має Мгм. таку магічний вплив, а також інтерферальний. Тобто він як вампір п'є її енергію.
Мгм. Повернись до контракту шлюбного. Так. Подивись, на що Людмила погодилась по цьому контракту. Я чую ходити його ногами. Я бачу, як в тих дерев'яниках такі виростають ніжки, як ниточки тоненькі, але тягнуться в сектор інтерферентів. І, А, і такі імпланти в неї на ногах. Тут її ноги, вони стоять, нікуди не рухаються. Тут ці, як човни, оці, і тягнуться в сектор інтерферентів, тобто вони керують її життям. І Мгм. я бачу оце підказки її свідомості. Вона йде по місту і бачить таку, як табличка з такими цифрами, і її так от тригерить відразу так тинь, Так, символ. Да? що саме її тригерить там? Я чую, вона каже, циферблат, і показує, що під лівою ногою, в тому черевикові, у неї, там, де от подушечки пальців, ну, не Мгм. подушечки пальців, а от це от. Мгм. Там якийсь маятник, годинник. Так, що це за енергія? Воно виглядає так, як якийсь молоточок, який стукає в секторі інтерферентів. Та як стукне, а її оце потім в бік, в правий бік, де родова чакра. Там її коло. І вона така, Мгм. А хто власник цього маятника? Наказує проявитися. я чую очі нареченої. Там оце як в ложечках ті очі лежали, так є знову таке око Мгм. штучне. Програма щитування. Так. Це відкритий портал в підсвідомість людини до її. Буквально я бачу її так якби тоді, коли вона виходила заміж, у неї така була чиста енергосфера велика, прозора, і був такий черв'ячок чорний. Мгм. Що це таке? Зараз я подивлюся. Така енергія просто от в родових центрах. Мгм. Що це за енергія? Зараз я її витягую, дивлюся. Така чорна хвилька. От, щитується магічний пуп'янок, Ну, що це означає? карусель. Я бачу, що воно зав'язано із сектором магії, сектором інтерферентів, і я бачу. Зараз я подивлюся, що там. І я бачу там в секторі інтерферентів стоїть дівчинка, і в неї так якби на стільці стоїть на табуретці. Права нога зігнута, тобто ліва стоїть на землі, ніби, а права зігнута, права сяюча, і праве коліно підписує контракт, тарілочка крутиться, викликання духів, Так. Хто померлих. ця, хто ця дівчинка з читай? Я там бачу Люду і побачила Єву, її сестру. Вони дві Мгм. там. Хто підписує контракт під час цього ритуалу з тарілочкою? Я бачу, як вони дві, а між ними такий відбувся зв'язок вічності, як така вісьмірочка. Мгм. І зв'язала їх ось по родових центрах. Так, чи є ще якісь сторони цього контракту? Ну так, там така Так. енергія Проявляю, в секторі наказую інтерферентів, дуже всім сторонам. зла, такий рот пожираюча, щитується магія, але вона звучить, ота магія, мафія. Так. Мафія, як мафія. Зараз я подивлюся, що це мафія. Мгм. Це
ніби держава в державі. Мгм. Ем, Це всесвітня мафія відступу від божественного кона, довголіття, життя. Мгм. Люциферіанська династія богів. Мгм. І серед них, власне, цей Сергій. Він Так. підвладний тому духові. Мгм. І Повернись до туди підключилась в той момент 8 років. Люді було, Мгм. підключилась тоді Люда, і вона зв'язалася. А Єва молодша була. Років, напевно, на 4. Мгм. У цьому контракту під час цієї ритуалу з тарілочкою подивись, на що погодилась Люда по ньому. Вона погодилась, я бачу, на цей сценарій. І ці програми обрали для неї цього чоловіка. І я бачу в цей момент, коли вона так от схилилася, була з ним над столом, а тепер вона піднімається і в неї на чолі, як скрипічний ключ музичний, Так, що це таке? чорний. Що це за енергія? Щитується як провалля, і бачу, де оце лоб, така от Мгм. чорна, магічна, як портал чорний. Так. Як він І впливає на Люду? він впливає як забивати, посилювати. Ось цей магічний ритуал, він посилює. Тобто це він не дає їй звільнитися і посилює інші контракти. Я бачу, що він ніби як забиває молотком. Мгм. Чи Я є чую, зациклює. І в цей момент я бачу, як знову оця вісьмірка. Тобто я чую співучасть. Мгм. Так, І чи оце. є ще умови цього контракту? Так, вона погодилася, і я бачу, вона каже, що вона тобто прийняла бути загрозою для всього роду. Тобто вона так якби прийняла на себе всю ту карму магічних ритуалів, магічного сектору, автоматично е, розповсюджуючи це по роду. Я ось це, власне, і бачу відразу, я це відчула, оце бажання посидіти одною сракою на всіх праздниках. Да? Тобто, замість того, щоб всю увагу на те, щоб себе звільнити, Мгм. ще й вплутати сюди доньку. Так. А це чому? Та тому що вона вже туди вплутала сестру. Мгм. Я чую, і що вона не хоче цього визнавати. Так. Чи є ще якісь умови в цього контракту? Ну, якось воно звучить дивитись на себе ззаду. Що це означає? Страх визнати свою відповідальність. Мгм. Чи бачить все це Люда зараз? І що там відбулося під час цього Я ритуалу, на бачу, у що вона неї є такий погодилась? імплант, і вона тримає його, оце як в мене ці чорні ці а в неї таке на патичку. І вона, коли хоче, так ця програма автоматично спрацьовує, так от очі закриває, щоб вона не Мгм. бачила. І закриває, і ніби так от, не хотячи, щось там робить правий, підписує. А Так, а щитується хто собі власник? приговор. Тобто я бачу, що ці всі контракти один з одним дуже пов'язані і підсилюють один одного. Так. А який з них самий основний, головний? Проявляємо. На чому, на Я якому контракту тримаються всі ці контракти інші?
на викликання духів. Угу. Потім Так. пішло по цьому ж контракту наступний контракт це є шлюб з цим Угу. чоловіком. Тобто, коли ці програми домовилися без її згоди, тобто Угу. вони такі звучать віртуальні програми, тобто це не живі ці духи, так? Так. От. І далі йде в цьому ланцюжку третій оцей контракт. Воно прямо червоне, як ніби жар такий із сектору магії. Оця жінка, яка там чеклує, я її зараз зменшу і закрию. Угу. Да. Я її зараз закриваю прямо в такий скляний В чомусь квадрат. холодненькому її там, да. В Ні, я її так от якомусь білому. закриваю в дзеркальному, щоб вона відчула той жар на ній же, Угу. да? Добре. А чи бачить Люда Заморожую. той самий основний контракт, той при викликанні духу, який виник, як Вона вона раптово, вплинула на сестру, на себе? я бачу, вона оце от побачила оцей імплант і так його брезгливо викинула. Ну, ці окулярки такі. Окуляри? Угу. Та, ну, це як лінзи такі, та, чорні. Тобто дивитися на світ через призму магії. Угу. От. І нахиляється і дивиться на той контракт своїм чоловіком. І там прозвучало ім'я Леонід. А Що це за ім'я? Чи є воно? вона каже, що це її спостерігач. Що за спостерігач? Він Хто це якось, такий? ця енергія, яка щитується Леонід, ну, він такий великий, і просто так навколо неї так раз дивиться, дивиться, просто дивиться. Так, запитай у нього, хто він такий. А Люда не знає якогось Леоніда такого? Ні, не знаю. Запитай у нього, хто він такий. Зараз я його попрошу, щоб він перестав мотатися і їх розставлю подалі. Вони щось дуже наблизилися. Угу. А він каже, що він спостерігає за її життям, бо вона його наречена. Так. Ну, тоді ж читай, хто він такий насправді. Яке відношення він має до люди. А я бачу, що він стає та якби з правої сторони і бере її під руку. Він каже, що Так, це його любов. так. Читай, хто він такий по відношенню до люди. Справжню інформацію. Той, кого вибрала її душа. Угу. Це її, Справжній. це її споріднена душа? Справжня Так, споріднена душа? так, я чую. Іде інформація, ми назавжди разом. Угу. Так, добре. Він каже, що він це її підсвідомий конспект душі, її справжня істинна любов, закопана в тому контракті. Понятно. Тобто, коли вона вийшла заміж за цього Сергія, то вона Угу. відмовилася від свого справжнього кохання. Так. Чи бачить все це зараз Люда? На що вона погодилась в шлюбному контракті, на що погодилась в контракті під час ритуалу з тарілочкою? Так, так, одну секундочку, стоп. Зараз знову активувалася ця програма магічна передати доньці е, карму. Бачиш? Вона знову ніби вивертає із себе із тої внутрішньої кишені чорної, але це не її, це є імплант чорний, магічний. Угу.
Я це заморожую і кажу Люді, щоб вона наказала, щоб та відьма тримала то при собі. Так. Відьму так заморожуємо Я всіх повністю. їх заморожую, бо всі тут дуже активні. Тобто Угу. Люда має проявляти більше волі, ну як щитується святої волі, бо вони дуже якісь агресивні і цей. Так, нехай Люда передає, щоб вона наказала їм всім замовчати, збільшилась відносно них. Вона хазяйка в своєму просторі, і ніхто не Бачу, має як права впливати на миттєво неї. її енергосфера збільшилась, стала така велика і така легка. Угу. От. І вона Добре, бере оці чорні черевички, які одягла, так переставляє до сектору магії. І так. раптово звучить, так якби у неї із голови вилітає така чорна енергія, вона як вибита, і я чую такий крик: я не хочу його грошей. Угу. Так, добре. Передай Люді, що якщо вона хоче, вона може зайти у момент перед підписанням того першого контракту під час цього ритуалу стрілечкою і змінити всю цю ситуацію найкращим для її. Почекай, яку тарілочку? Тут іде зараз трошки не так спіши, бо Так, зараз я добре, бачу, що вона як наречена в такому білому платі, святою, добре. сіла так собі вальяжно, тобто як господар в своєму Мгм. просторі сіла так і перечитує той весь контракт, і його так от розкладає. У неї як ніби два столика, один з лівої сторони, другий з правої. І вона так сидить, а в неї оце на нозі той страшний чорний черевик, такий, як у тих гномів малюють. От, тобто це магічні шляхи, оця заплутаність. І Мгм. вона переглядає, і я бачу, як вона бере і щось так розриває, і там такий чорний портал з лівої сторони зробився, і вона відриває, я чую, каблуки. Тобто це метафора підкаблучниці. Мгм. І знімає ці черевики. Я бачу, вона знімає оце чорне із голови разом з тою фатою, знімає оце кільце. І в цей час я бачу, як оця рука, яка її тримала, залізна буквально, така, Мгм. як трубка, отака от чих-чих, прямо залізна. Вона теж від неї відходить, і така чорне серце звідси виходить в сектор інтерферентів, щитується зрадницька любов. Мгм. Я передаю Люді, що вона, якщо бажає, хай розірве абсолютно той контракт Шлюбний. шлюбний, і я бачу, вона стоїть. Тобто цей шлюбний контракт зараз він найголовніший. Тримається, Мгм. він утримується на викликанні духів і підсилюється сучасною магією. Мгм. Тобто цей викликання духів це як точка входу в її життєвий простір. Так, і я бачу, вона стоїть ніби на рушничок цей шлюбний. І вона Мгм. так дивиться, а там із сектору магії такі, як якісь звірята вибігають, такі дух-дух-дух-дух-дух-дух тупочуть з того порталу відкритого. І я бачу Хто там це? оце, а, вони як броненосці такі, тух-тух-тух-тух-тух. Біжать їх так багато, і біжать по тому. От. І я бачу там в цих броненосцях, в цих енергіях, ця, я чую співзвучність з сестрою, і бачу там її негативний вплив теж. Тобто їхні програми взаємодіють між собою для того, щоб не давати одна одній звільнятися. Мгм. Чи бачить зараз це Люда?
Вона бачить, і я бачу, що в цей момент розривається той контракт викликання духів. Мгм. І вона встає, і оце коліно її сяюче, тобто преклоніть коліна, да, перед Мгм. вампіром. Вона випрямляє і бере цю енергію, піднімає догори і виходить. Це як портал її, через Мгм. який вона потрапила в темний цей простір. Вона Так. виходить і каже: Мама, я віддаю тобі твоє чаклунство. Мгм. Так. А чи прибрала вона черв'ячка Зараз, того чорного? одну секундочку, дай я подивлюся, щоб воно завершилося. Мгм. А, Я передаю їй, щоб вона передала батькам, раз вона вже передає мамі, тобто це мама винна була в цьому, щоб вона передала батькам все це магічне мислення, е, все це погане, що вони передали їй, і що вона отримала через них від роду. Хай передає їм, і щоб вони відправили це туди, звідки воно прийшло. Мгм. І я Так. бачу, як батьки стоять і ніби з іконою благословляють її на цей шлюб. І вона бере і цю восьмірку їм віддає. І вона каже: Я і Єва вільні. І бере із себе так от витягує ту чорну енергію тої знаку безкінечності. І Мгм. та енергія, як зміюка, так от шух, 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 Мгм. такими хвилями в сектор магії. Я передаю людям, щоб вона повністю виштовхувала із себе, відміняла всі ці магічні дійства і передавала інформацію по роду туди, хай оце все йде туди, звідки воно прийшло, аж туди до Люцифера. Так. І бачу, вона сидить, як ото в першу шлюбну ніч, так, після цього контракту, і дивиться, сіла, але вона вже така велика стала, і ліжко таке велике, та сторона, де вона була на тому ліжку. І я бачу, вона дивиться і бачить, що у неї права нога, як не нога, а як такий імплант, як то кажуть, баба Яга костяна нога, так? Мгм. Тільки чорне, з тим великим черевиком, а ліва нога уже така звільнилася. Так. Що це за імплант на правій нозі? А там Сергій лежить, він такий малесенький, позрівняно з нею, і каже, що це його. Він каже: Та це мій імплант. І показує, що в тій нозі є така ця емблемка, що я казала, око таке дивне, як цей Мгм. діамант. Щось таке, ну, це не діамант, це така як програма, штучна зв'язка. Зараз я її роздивлюся, що це таке. Воно має Мгм. відношення до сектору інтерферентів. Я чую зв'язка двох судіб. Так. Тобто Коли це є вона з'явилася? програма під час шлюбної церемонії, Мгм. І коли як вона вони одне одному давали клятву Мгм. І як це вірності, впливає то вони на ніби люд? поклялися бути вірними, зв'язати оці не свої чисті судьби, тому що це не Мгм. її споріднена душа. А звичайно, це цього чоловіка вибрали її програми, і тому вірність тим програмам. Так. І як цей імплант на правій нозі впливає на люду? Знову Леонід з'явився і каже: вона вмерла для мене. Що це Каже, я означає? її втратив. Мгм. Тобто, таким чином, якщо вона живе для програм, значить її жива душа вмерла для істинного розквіту. Так. І Чи він бачить? знову каже: ми з нею ніколи не будемо разом. Він вже пішов з цього світу.
Він каже, Мгм. що він не зміг жити без неї, бо в нього жінка була люциферіанського роду, що своїм вибором вона знищила не тільки своє життя, але й його. І не тільки Так. його, Чи бачить Люда а зараз? і його дружини. І така ланцюжок такий, оце от безкінечність. Мгм. Чи бачить все це Люда? Як її рішення вплинуло на неї і на Зараз вона так інших людей? зробила і в неї таке, як бублик з'явився, якийсь імплант. І відразу вже вся система, ця структура проявилась, і ось ця хвилька чорна, магічне Мгм. рішення. Так. Вона Яке саме каже, рішення? вона каже, я не можу відірватися без нього, без суду. Мгм. Так. Чи бачить Люда весь цей контракт, всі ці імпланти? Вона бачить, і зараз ця жінка проявилася дуже сильно, ця магія. Мгм. Я її знову заморожую. І зараз давай. І цей контракт я теж підморожу. Хай він там цей от. І зараз запитаюся цієї жінки, що вона тут робить? Мгм. Хто вона взагалі така? Прозвучало ім'я Оля. Так. Хто вона така? Говорить програма як робот. Каже, що вона його коханка. Каже, що вона його любить. Мгм. А що вона робить в просторі Люди? Любила би собі там цього Сергія? Вона кидає на неї таку чорну магію, такі енергії. Каже, я хочу її вбити. Навіщо? Вона показує вікна, ніби будинок так от крутиться якось. Чи квартира, чи будинок отак от крутиться якось. І Мгм. вікна бачу. І каже, я буду жити з ним в його палатах. Мгм. Так. А що за магію вона робить на Люду? Проявляє мене світлом? Що за ритуал? Я бачу, що вона намалювала людин портрет руками. Рукою намалювала. Мгм. А, вночі він спить, а вона оглядається, щоб ніби десь там він спить, а вона оглядається, я бачу, сидить перед дзеркалом. А, і так, і там і вогонь, і палець, і ножицями ріже. Вона ріже, вона намалювала, як то кажуть, двох чоловічків. Знаєш, як то діти Мгм. вирізали людиночок таких? Мгм. Мгм. Ото вона таких вирізала. Це ніби Люда, а це Сергій. І вона Мгм. там зробила ритуал на неї, а потім взяла і розрізала, і каже: я буду жити в їхній хаті. І Так. бере, ніби одягає такий фартушок, ну, як хазяйка. Мгм. Як цей ритуал вплинув на Люду? Я бачу, що енергія попливла, і, власне, знову ту вісьмірку бачу до люди через цю викликання духів. Туди до неї потрапило. І бачу, енергії такі повзуть чорні. Потім через це кільце, тобто через контракти, коротше. Мгм. Через це до неї це лізе, і у неї у люди з'являється такий, як мішок, оця торба спереду на животі, як у Мгм. цього опосума чи там кінгуру. Так. Цей Що це? імплант.
Що це за енергія? І як вона впливає на Люду? А воно виглядає, що вона якийсь там ну, щось там речитативом читає, якийсь заговір, а це виглядає, ніби у люди тут в цій сумці з'являється така ялинка, нібито, і ніби хтось гірлянди оці от розвішує з цими людинами вирізами. І такі енергії, ду-ду-ду-ду-ду, такий хаос. От. І там одна якась фігурка, щитується її донька. Угу. Так. Як це А як доньку звати? Софія? Зараз я спитаюся її, чому вона причепилася, власне, до Софії. А у Угу. люди одна донька Софія? Так. А це Ну, скільки в неї може так. Софій бути? Ні, я маю на увазі донька одна і три хлопці, так? Так. Угу. Я це Угу. бачу. І я бачу, що донька, вона по материнській лінії, з однієї сторони, вона навіть люди назвала її Софія Мудрість. Вона зараз так якби стоїть на вістрі такому, куди Люда її направить, то їй буде. Вона або її звільнить, або Софія впаде по тому ж самому сценарію, який собі обрала Люда. Тобто донька Так. як перебирає долю матері. Угу. Як Люді? Ось. Як вона може їй допомогти? Да, в першу чергу собі допомогти. Якщо Угу. вона очиститься, тобто зараз її не потрібно вплутувати. То так само, як Люда вплутала Єву, викликання духів, так? То так само зараз намагається під ці програми, не вона, а програми. І тоді це була не вона, це були програми, так? Недостатньо досвіду. І зараз оці аспекти то те саме. Тобто, це замість того, щоб кинути всю силу на те, щоб ту магію з себе викорчувати, то донька, оце, що вона поїхала з нею в Барселону, це як ті сигнали внутрішнього цілителя. Вона буквально йде і каже, оці програми в Софії кажуть: мама, подивись. А у Софії дуже сильно дуже багато чорних програм. Мама, подивись. Тобто їх це от тригерить. І з однієї сторони це е, м, це якби боляче спостерігати в своєму житті ці всі нюанси негативні, але з другої сторони є шанс зайти, занурити ту біль, щоб достати ці контракти, розірвати їх. Угу. Так Це я зараз, магія. так оця от відьма, Оля звучить знову. Мгм. І я бачу, що в неї є якесь волосся біле на голові. Оце як Люда брала якусь чорну парик Перуку? одягла, а в неї якась з'явилася біле волосся таке, Так. як І... блондинисте. Мгм. А чия це енергія? Біле волосся. А це Людине волосся. Угу. Як вона Вона їй потрапила? заздрить. А от через цей ритуал вона у люди є ось цей зв'язок із цим. Із своєю спорідненою душею. Угу. І вона, оця відьма, її приваблює, власне, оця енергія. Угу. А та магія, яка зараз знаходиться в просторі люди, цей мішок, як впливає на люди? Передача карми по роду. Угу. А Тобто якої саме? виношувати всіх
та якби як кінгурят всередині цієї магічної матриці. Мгм. От, передати потім я бачу знову оцю доріжку, де біжать оці броненосці, ту-ду-ду-ду-ду-ду, оці магічні програми. Мгм. Віддалити себе від життя. Ну, треба розуміти, що тут все метафорично, але Мгм. воно показує реальні факти життя. Так. Чи бачать зараз люди всю цю магію? Хто на неї, який ритуал зробив, як це на О, неї тепер я вплинуло? бачу. Ця відьма взяла фартушок люди, перуку, і ніби це її енергії, хазяйки дому, так? А люди, Мгм. вона її коле, я бачу, що магічний ритуал, ну, це якби на знищення. Мгм. Не конкретно Так. на смерть, але Проявляємо. нашкодити, так. Проявляємо всю цю магію, всю цю шкоду. Я бачу, як Нехай. ця, ти кажеш, проявляємо, і воно миттєво. І ця відьма стала, я бачу, з неї навіть одяг упав, гола стоїть. Мгм. Люда може наказувати ці відьми і забирати всю її магію, весь її вплив, всю цю карму, і наказувати, щоб вона віддала люді її енергію, живу, чисту, світлу. Ну, коли ти говориш, що миттєво у люди з'являється її волосся, а ото її чорне її, і Мгм. і її чорними такими руками, вони щитуються як петлі, та відриває від люди цю всю сумку Мгм. з тими свічками, ножицями, ті ножиці її просто в очі. Я бачу, вся та магія їй наказує забирати всю її магію, все її чаклунство, бо вона порушила кони Всесвіту, і по конам Всесвіту вона зобов'язана на ніже застосувати всю ту її магію. І я бачу, як цими ножицями вона ті ножиці її колять, так як вона робила той ритуал, Мгм. і її ріжуть. І бачу, як та магія з того кільця, не просто магія, а той яд, нібито знову Мгм. шкатулочка відкрилася, от, до неї в рот. От, я передаю Люді, Так. щоб вона повністю очистила її енергопростір, і вона своїм чоловіком теж заключала договір на рівні свідомості, а то, що її обманули, це є магія. І нехай Мгм. той Люцифер разом з його тою всією системою забирають всю ту магію, те чаклунство. Я бачу, як вона розриває цей контракт і віддає у неї оце, та система була, що зв'язувала ці магії різні, ту Мгм. матрицю магічну. Теж вона віддає, я передаю, що вона повністю почистила, а таких, так би мовити, очей в неї багато. І в лобі, і тут, по всіх Мгм. чакрах. Я передаю, що вона всю ту систему, тільки там найбільша, а там всюди поменші такі. Тобто на І всіх щоб рівнях. проявляла на світло, да, все Да. проявляла повністю, все чужорідне, що знаходиться в її тілах, її І я просторі, бачу, все на як світло. Люда витягує у себе із нижньої чакри, витягує ту змію, яка зав'язана в символ безкінечності, Мгм. і там контракт із Євою. Так, давай Як оце проявляємо все, ножниці, що бумага, камінь, ножниці, бумага, вони ніби ось цю гру грають. Мгм. Е, а зараз я Подивися подивлюся, що це. умови цього контракту. Я бачу, що вони зв'язані одна з одною, і Єва знаходиться по відношенню до Люди в секторі магії, і Люда по відношенню до Єви в секторі магії. І вони буквально перекидують ці енергії одна на одну. Які умови цього контракту?
Зараз я подивлюся. Перекидати відповідальність. Я чую продовжувати рід люциферіанської тої секти, того государства, тої мафії. А що відбулося на фізичному плані, коли цей контракт виник в просторі люди? Ти десь пропадаєш, звуку майже немає. Так, що відбулося на фізичному плані, коли цей контракт виник в просторі люди? Я бачу, що вони дві дівчинки, одна більша, друга менша, Люда більша, і Люда якусь книжку читає, показує Єві маленькій. І та Так. книжка, одна сторінка така дуже чорна, і там такий як ковпак магічний. Казка. Мгм. Так, і що відбувається на ефірному плані в цей момент? А, я бачу, що Люда ніби налякала Єву. Єва, отак, і в неї такий бублик в роті. О! Вона Мгм. злякалася. Тобто це її особисті контракти. От. Мгм. Я передаю Люді, щоб вона зараз зайшла в той момент і відмовилася читати ту страшну казку, щось розповідати Єві, і розірвала цей, читується, Контракт. довічний контракт. І там Мгм. ті ножиці, камінь, ножиці, бумага. І що це за гра взагалі? А воно знову йде, як перекидати. І по ось цій ось, по цій символічній Мгм. безконечності, ніби Безкінцево. воно Мгм. так от переливається з пустого в порожнє, то туди, то сюди. Я передаю, щоб Люда зараз. Оця програма дивитися на себе ззаду. І вона дивиться сміливо на себе і відриває від себе такий, щитується шнур магічний, який був прив'язаний як хвіст до її копчика. І вона бере, а там був такий саме отой, як той символ цього каменя, того Мгм. ока, каменя, та сама структура. Е, от. І вона приклала ось так от в секторі прийняття рішень магічних, тобто, ну, контрактів. І воно там Так. зашипіло якось дивно. Зашипіло, і я бачу, як той камінь, той шнур, а одночасно і те око, і той камінь, він Мгм. розплавився, і бачу, як та вісьмірка щезла. Та книжка теж закрилася і пішла. Мгм. І я бачу, як Люда взяла за руки Єву, і вони так, як в хороводі, весело танцюють. Ну, як дітки скачуть, так. І я передаю, щоб Люда зараз передала Єві любов, і вони роз'єдналися. Хай вони роз'єднаються, бо кожна божественна душа має бути суверенною, приймати свої власні рішення. Що відбувається? Вони стали одна напроти одної, зупинилися, виросли, стали дорослі, і вони бачать, що у них там, де руки, ось це от, такі як магніти, прям схлопуються так. Це підписання контрактів на основі материнських, я чую, материнський блуд. Мгм. Хто власник цієї енергії? Я бачу програму мами її. Бе-бе-бе-бе. Тобто всякі небелиці, Мгм. побрехеньки. А, Коли вперше цей магніт з'явився в просторі люди? Що відбувалося на фізичному плані? я бачу над нею як хрест такий чорний. Я чую материнське прокляття, Ну, а що вона на фізиці в цей маленька. момент?
відбувається? Вона дивиться, вона маленька, лежить, дивиться, а е, у матері, там, де ноги, ступні, тримається на ній іще одна сутність, така як цей інсектоїд, величезна. Тобто тут світла частина мами, а тут оцей інсектоїд. І він хап е, Люду маленьку, в шапочці в такій. Мгм. Ну, і як це вплинуло на І Люду? щитується поніс на двір. А Люда втратила материнську охорону. Мама по відношенню до Люди е, має оце, як, знаєш, символ йде на прялці, так, то передача родинних оцих магічних цього мислення магічного, символів мені йде. Люда може зараз своєю свідомістю зайти в той момент і змінити всю ту ситуацію, захистити себе, ну, як вона хоче зробити, найкращим для І неї чином. я бачу, як вона як відбулася така заміна. Ці програми, цей інсектоїд її поніс на двір, тобто вона втратила материнський захист, а їй в очі, оці імпланти чорні магічні. І ці очі чорні магічні відходять до нього. Я передаю, а вона так от закутується, я їй передаю, що вона сама для себе охорона, нехай вона проявить повну любов, охорону себе тої маленької і забере з того, в тому, ну, з того простору, Мгм. забере всю її енергію і поверне собі цілісність. І я бачу, як вона забирається, і захлопнулися двері. А Ну, вона каже: мама, я більше не твоя, і дістає із лоба таку чорну енергію, як змію. От. Мгм. І я бачу, як заживає цей її Чого? чоло, заживає, і ця конструкція ламається, ота, яка була як камінь. Магніт. Ну, це око, типа. Та. Це ще І між сестрою і Людою, да, був магніт? а ті Між... магніти, ні, це зараз я дивлюся про те, що було основа того кільця, того всього. Мгм. І зараз Люда, коли оце все відбулося, то вона так тин-тин-тин розклала перед собою, розмагнітилася, як у магазині розмагнічують Мгм. речі, ті Мгм. магніти. Вона розмагнітилася, і я бачу, як ці магніти пішли геть. І Єва теж зникла з її енергопростору, і Люда, Мгм. ця восьмірка теж зливається. І я передаю Люді, щоб вона відновила всю свою цілісність, гармонію. Є тут і зараз, і її божественний розум приймає рішення відповідно до ситуації, і хай вона ламає всі ці шаблони, всі ці програми відмовляється. І я бачу, вона там, де стояла з чоловіком над столом, і вона каже: що ти мені підсовуєш? І бере йому до рота той його контракт. І я бачу, як вона знімає ці свої, а, вони щитуються зараз кайдани, оці от черевики, Мгм. вони перестають бути чорними, Мгм. і вони як в зв'язці, як два черевики, нібито на шнурках, як кеди якісь. Вона йому віддає і встає з того ліжка і виходить. І я бачу, вона бере цього Леоніда під руку, і вони пішли. А я кажу Леоніду: чи він живий? А він каже: я прийду. Ну, коли він говорив, що він вмер, можливо, він мав на увазі, що духовно вмер. Ну так, він же ж казав, що і Люда
начебто померла Ага. тоді, в той момент, коли Бо підписувала я зараз, договір. що вони зараз беруть під руку один одного, Люда йде і так поступово з себе скидає те плаття весільне своє. Я їй передаю, щоб вона повністю очистила свій розум і своє тіло, і свою душу від усіх тих контрактів з її чоловіком. І я бачу, як вона знімає те кільце, і чомусь знову його в рот йому засовує, скидає ту і тікає з того весілля. Мгм. І А вона каже: подивись, мені не потрібні гроші, мені потрібна любов. мгм. А я їй А, передаю, що вона може собі ту установку, ну чого вибирати? Хай вибере і любов, і так, гроші. с- а, Але розірве цей контракт. Тобто мгм. золоту середину нехай знайде. Так, гроші, любов по конам Всесвіту, Та не через треба гармонію. між ними обирати насправді. Так, Та, в Всесвіті все є та. в дуже великій кількості. Подивись, як змінила ситуація, імплант під правою ногою було ока, чи прибрала його повністю Люда Ну, зараз знову свого звучить простору. чомусь вона, оця програма каже, я від нього не піду без суду. Якась чорна програма. Я питаюся зараз, хто це говорить. Мгм. Проявляємо на світло того, хто це говорить. А, із сектору магії, як хтось говорить. Знову та Так, Оля. так. Про який Що це суд означає? Так, вона говорить? так. А, її та чорна рука магічна, так от протягує той палець такий карявий і каже, вона має піти геть, вона має піти ні з чим, ніще, по-російськи говорить. Мгм. Так. На чому ця Оля тримається зараз в просторі люди? На сексі з її чоловіком. Спільна генетична, я чую, власність. Мгм. Так. Як люди очиститися від цієї Олі? Ну, та як? Наказати їй прибрати всю ту магію і всю ту її ніщиту, яку вона нав'язує люді, хай їй іде. Карму ніхто не Мгм. відміняв, а Люда хай забирає все те, що їй належить по праву. І я бачу, як розкручується. Вона щось робила ритуал, пов'язаний з житлом. От. Мгм. І я бачу ці програми в чоловікові, в Сергію, як він ніби краде від люди гроші, бо він фактично краде. Мгм. От. Так. І повністю Люда все це проявила в своєму просторі. І ці зачіпки, вплив цієї Ольги. Ну, я бачу, що вона каже, я ненавиджу його. Люда каже. І з себе Мгм. так от вириває такі тонесенькі чорні зачіпки. Я передаю Мгм. Люді, що вона повністю очистилася від тих енергетичних вампірів. Наказувала, хай та Ольга забирає всю її магію до неї ж, приміняє до неї, а Люда хай забирає всю її енергію, добробут, Так. здоров'я, все, що їй належить. Мгм. Що відбувається? А також хай чоловікові, бо Сергій по відношенню до люди знаходиться в секторі магії. Мгм. Так, нехай також проявляє весь його вплив, всю його зраду. Нехай передає, що вона все бачить, все, що він там насправді на неї впливає, що він робить стосовно люди. Зараз кудись усе пропало. Так, чому? Чому все пропало? Я вийшла з альфа-стану. Мгм. А чому ти вийшла з Альфа-стану? Ну, бо вийшла. Ну, чому ти раніше не по правилам, не по схемі? Чому вийшла? Що сталося? Що тобі змусило так прям різко вийти з Альфа-стану?
проявляємо на світло, що сталося, чому вийшло, що видернуло. Тому що Люда перестала проявляти волю, а я не хочу, мені так іде, розгрібати чуже дерьмо. Де ось так. Мгм. Добре. Повертатися будеш, щоб завершити все? Чи вже вийшло? Ні, мені йде, що Люда просто, ну, я просто відчуваю негативний вплив. Тобто я проявляю більше волі, ніж сама Люда. Будеш повертатися, щоб завершити там по правилам? Ну, по правилам я вийшла, це по правилам. Тобто, якщо людина не готова, я там нічого не буду робити. Добре. Порахувати, щоб ти повернулася в Зараз фізичну я реальність, з якою почищу. з тобою розмовляю. Спершу почищу. Люді передаю інформацію, нехай. Вона не хоче чоловікові віддавати його карму, то що я зроблю? Мгм. Добре. Перевір свій особистий простір. Очисти Так, від я цього Люді передаю чужорідного. інформацію. Так. Там всі заморожені, всі ці ситуації. Все Забирай. очищаю. Закрив Люда, ці портали. енергосфера у неї зараз велика така, і вона як ангел піднімається догори. Легко. Мгм. Я Мгм. знову Люді передаю, що все по її бажанню. Ось, хай тому всім, хто втручається в її енергопростір, хто нею маніпулює, хай прибирає свого енергопростору, хай віддає карму всім, хто це робить. Мгм. Добре. А, вона каже, я теж винна. Ну так, не винна, а вчуся керувати своїм життям по чистій схемі. Так. А в чому саме вона винна? У неї почуття вини, бо це Начебто. ж вона казала, ну, бо це ж маніпулятори з часом нав'язують думку, що це жінка сама маніпуляторша, що вона Ага, сама в усьому да. винна, а він бідна жертва нещасна, мусить викручуватися якось. Насправді Мгм. все це не так. Мгм. Тобто там, де є Добре. почуття провини, це значить там є маніпуляція. Мгм. Ну, А вона добре. каже, він мене Прощаю. заставив вийти заміж за нього. Ну, ніхто нікого, він же пістолет не тримав. Ну, я бачу, що ці Жорстка. от чорні енергії, то вони отак от перекидають одне між одним. Тобто це Просто переливання з це, пустого в це, порожнє. це опит. Мала Досвід. пройти так, досвід, мала пройти все це, навчитися тому, чому навчилася, відтолкнутися від цього дна, щоб все ж таки звільнитися, очиститися і зустріти свою споріднену, справжню душу. Можливо, цей досвід дуже був потрібен. Тому ніякої провини, ніякого суму стосовно цього. Я так Ну, гадаю. ну так, на той Добре. момент у неї були такі програми, батьківські прокляття, то все, ну, е, це і так диво, що вона звільнилася від того всього. Так, ну, все це їй на той момент було потрібно, щоб прийти туди, куди вона прийшла. Тому, ну, Щось вона мені якось каже. так, слухай. Вона каже, що вона не бачить свого майбутнього. Чому вона не бачить? Бо я бачу, що у неї дуже багато енергії, вона так виглядає, знаєш, як ці цапельки, які голову під низ, під воду занурюють для того, щоб побачити, де там яка рибка. Оце в неї якась Ну, така програма. Працює, я чую передай спостерігати за небуттям. Тобто так, думками перебуває в тому, чого не існує. Тобто в тих передай, програмах. що вона творець свого життя, що вона може сама собі натворити те, що вона забажає, що їй не обов'язково щось там бачити. Вона може просто забажати все це
Просто утворити Бачиш, взаємодію. який ти телепат? Я перед сеансом, мені така чітка думка прийшла. Е, Я творець, хочу творю, хочу витворяю. Мгм. І ти це саме сказала, тільки іншими словами. Так, я очищаю весь простір, заморожені ці всі, відправляю на анігіляцію всі ці енергії, передаю Так. люді, щоб вона очищалася повністю, піднімалася вверх, самі світлі простори. Вона Мгм. творець, хай відновить всю свою цілісність. Так, І і не придумує собі, що вона там щось не бачить свого майбутнього. Все це неправда. Це так, вона може собі і сама створити все своє майбутнє. Саме найкраще. І ні в чому собі не відмовляти. так. Піднімаємось Це є максимально. імплант, це програма. Це магічна Мгм. програма, яка заставляє людину ну, копатися в собі, вишукувати дефекти, замість того, щоб планувати і перебувати в світлому просторі. А хто власник цього імпланту? Наказує йому проявитися. Роздуми. Хто власник? Та вона власник, хто ж? Угу. Коли з'явилася ця програма, що відбулося на фізичному плані? Під час першого викликання духів. Оце я знову бачу ту ситуацію. Відкрився цей портал. І її підсвідомість, тобто її душа, постійно так якби нагадувала, де є цей, ну, звучить по-російськи скаження, цей Угу. перекос. От я передаю люді, що вона закрила всі ці портали, і тепер зараз нехай цю автоматичну програму, це автоматична програма, і її Угу. можна змінити, застосовуючи е, е, конкретні кроки. Тобто тільки думки якісь ідуть неправильні, раз переключаєшся, як тобі треба. Не то, як було, а так, як ти хочеш, щоб було. Угу. Так. Передавай всю цю інформацію людям. А я бачу, що вона викручує цю програму з цією шиєю. От, і я бачу, що вона виловила рибку там якусь. Що це? А, Така як наживка, рибка. Знаєш, таку, як ловлять на наживку. Угу. Штучна така. І блищить так та рибка Угу. Що це за енергія? на крючку. Я чую фантазії. Угу. Чи бачить це люди? Що це насправді таке і як це на неї впливає? Вона бачить, і я бачу, що сміється, рот закриває і виймає із рота імплант, ніби зубів немає. Такий негарний. Що це за імплант? Чорний, я чую нездатність мислити позитивно. Угу. А він коли з'явився у люди? Що відбулося на фізичному плані? Я бачу, що тоді, коли перше, ніби шлюб, ну, після щитується не шлюб, а розлучення в секторі магії. Оце де вона лягала з ним у ліжко з чоловіком. Насправді в ефірному плані воно щитується для неї як розлучення із її спорідненою душею. Угу. О, Так. цей от суд. Що за суд? Ну, вона себе засудила. Тобто, так як розлучаються через суд, так? А для неї шлюб це став тим судом. І виходить так, щоб звільнитися повністю і стати вільною, то треба на фізиці, щоб відбувся суд, щоб відмінився той шлюб. М, Зрозуміло. Власне, оцей шлюб, ця от клятва, це і є ця наживка, на яку Мгм. знову і знову ото все чіпляється. Так. Чи бачать зараз це люди? Тобто вона бачить, і я їй кажу, що це всього лише програма. Вона може її Мгм. відмінити, і відмінити неї, підкорятися цій програмі, бо вона є творець, і вона вирішує, жити з цим чоловіком чи не жити. І хай вона зараз відмінить ці всі
ритуали, клятви. І вона хай зараз повернеться до себе і е, замінить оцю клятву бути вірною тим програмам, іти чужими шляхами. Нехай пообіцяє собі обирати те, що я чую радісно для її божественної душі. Тобто заключити цей договір із своїм божественним началом і повністю відкинути пропозиції цього антисвіту. І таке тепло розлилося таке із серця. Мгм. І вона каже, що я і моя дитина більше не наживка. Тобто в цей момент вирішувалася доля, власне, Софії для того, щоб Софія теж пішла шляхами її. І я передаю, що Люді, що вона хоче відмінити цей момент хрещення Софії. Я бачу, бо я чую той, як хор в церкві. Щось там співає. Так, Я що бачу те відбувається? хрещення, той хрест над дитиною. Мгм. Що відбувається, коли Люда це відміняє? Ну, я бачу, що зараз спершу подивимося, що відбувалося під час хрещення. Під час хрещення я бачу, що цей щитується поп, ніби такий огромний хрест бере, а там такий цвяшок на тому хресті. І він ту дитину, Софійку, так бум-бум, прямо в лобік сюди, стукає, стукає, і дитина від того всього сповзає. Тобто втрата самоідентичності. Мгм. Я чую підписання контракту на смерть. І вона так от через егрегор цей магічний, там переходить, я чую, зміна книги життя. І вона, там така книга сяюча, а вона через цю книгу життя, тобто вона втратила свій божественний шлях і потрапила в цю егрегоріальну пастку антисвіту. Вона просто туди як булькнула там, і все. Мгм. Чи бачить це Люда, що відбулося під час цього ритуалу із Вона Софією? каже, бачить і бачить, витягує у себе із рота такий, як такий імплант, а воно Мгм. щитується, як дати добро. Мгм. Я передаю Люді, що її свідома частина, її божественний розум відміняє цей контракт. Хай вона зайде. Я бачу, як вона забігла, схопила ту дитиночку і то все тому віддає. І той хрест розвертається і просто до того попа, батюшка. І він так співає, і все то йому вертається. Я передаю Люді, щоб вона і розмагнітила доньку. Вона так як в магазині, так чур, і той чорний магніт магічний відмагнітився від неї. І я бачу, як змінилася ситуація, де вони йшли по Барселоні, а донька показувала мама, мама, і там показувала каже, хрест на ту таблицю, але підсвідомість каже хрест, ті цифри. І ця енергія чорна з неї сповзла. І я бачу, Мгм. як Люда, ніби з донькою, так під ручки взялися, так як вона із спорідненою душею. І я бачу, як хоровод закрутився. А ця сумка, опосум, повністю Мгм. від люди відвалюється. Я передаю Людмилі, щоб вона відмінила всі ці ритуали хрещення, всю ту всі магічні програми, негативні енергії. Хай вона забирає від доньки її ж руками і віддає туди, звідки це прийшло. В родові програми, породу, аж туди до самого Люцифера, звідки воно з'явилося в нашому просторі. Нехай через всі ті канали, через тих ворожок, через її ритуали, хай то все іде туди, звідки воно прийшло. І хай повністю очищає себе,
свою донечку, а також весь її рід. А донька стоїть і каже: Мама, я боса. І показує, що в неї на ногах до сектору інтерферентів такі, от як люду схопили, така була рука, як прямо така труба чорна металічна. От такі самі, тільки на ногах у доньки, в Софійки. Так, що це за енергія? Тягнеться в сектор інтерферентів, а потім в сектор магії. Я передаю Люді, що нехай вона зайде в той момент, в кожен з тих моментів, коли Софія була маленькою, а коли Люда нав'язувала їй ці негативні сценарії, нехай вона й забере то все і відправить туди, звідки воно прийшло. І якось це Так. все розчинилося і зникло. Ці кандали? Ну, все, і Софійка, бо вона зайшла, вона була в її енергопросторі, а тепер все це зникло, бо таке було, що ніби Люда її з'їла. Ну, в енергопросторі вона ж велика дівчинка, не має бути, правильно? Мгм. Тобто зараз все на свої міста стало, так? Як має Так, бути. так, Правильно? правильно. Тобто, угу. Добре, подивись, як зараз виглядає Люда. Я бачу, яка в неї корона сяюча над головою. Так, Тобто що вона ще? взяла своє життя, тобто це як творець свого життя. Мгм. Тобто повернула Добре. своє істинне я собі, Мгм. величезні крила, але щось там знову так тук-тук-тук, як когтиком в секторі Так, інтерферентів. Я проявляємо. передаю їй, оце от контракт з чоловіком, я їй передаю, що це всього лиш договір. Вона тільки має право вирішувати, жити з чоловіком, не жити, прощати його, не прощати. Нехай вона ці всі автоматичні програми прибирає геть із свого енергопростору. Ніхто не має права їй щось вказувати. Це її священне право обирати її життєвий шлях. Мгм. І те, що її волнує, що Оце повністю зараз дивися. Зараз повністю бачу, пам'ятаєш, я казала, на початку була така, як чан такий. Мгм, мгм. То він був повністю чорний, а тепер він такий прозорий, і там така коричнева енергія, а у неї з енергопростору. І вона щось Тебе- дістає, таку там цю якусь фігурку, а ця чаша уходить. Мгм. А це що за фігурка? Така Так. якась щитується сонамбула. А, Я бачу, що це езотеричне тіло, люди. Це такий як зародок, така програма магічна. Це оці всі ритуали магічні створили таку нібито нав'язану формулу поведінки. Я передаю люді, що вона повністю зараз знищила, і воно так пух і зникло. Мгм. Тобто воно так от переходило до сектору магії, світлішало, світлішало і повністю зникло. Це як точка входу в її енергопростір, імплант підкорення. Я передаю, щоб вона повністю очистила всі свої енергетичні центри від енергетичних блоків, програм, Так. домінування. Вона обирає свій життєвий шлях. Я бачу, як вона знімає туфлю чорну, той черевик, і швиранула, викинула, перевертає ліжко, на котрому спала з чоловіком, а там під ліжком виростає її майбутній чоловік. Мгм. Так. Я передаю, Добре. щоб вона очистила весь її енергопростір, а, передала інформацію її майбутньому чоловікові.
Мгм. її спорідненій душі, і по Так. всьому роду хай передає цю інформацію повного очищення і повернення до себе. Я бачу, як вона щось виплюнула, кільце виплюнула, воно покотилося, задзвеніло. От. Да, Люда вже і на фізиці його зняла. І я Це бачу, як кільце. вона, о, я бачу, як вона посміхається, я їй передаю, що вона повністю очистила всі її енергетичні центри і рот, і ту всю енергію чорну, яка там ще є. Нехай вона випльовує, вона пережовувати ці імпланти, Мгм. жувати події. Хай вона їх вижує, виплюне, пережила і пішла жити. Тобто здобула досвід, подякувала собі і пішла жити в щасті, гармонії, процвітанні. Вона і її весь рід, її вся сім'я. Так. А ці інтерференти, ці всі чаклуни, хай собі як хочуть живуть, але подалі від неї. А вона і її сім'я чисті і безмежно щасливі. Також Люда може сформувати намір отримувати гроші з інших Джерел, істочників, ніж її чоловік, бути повністю вільною від нього, незалежною, так, щоб просто такий намір направила у простір і спостерігала, не ну вона може пропустила всі ці отримувати можливості. і від нього. У мене родичка, яка розлучилася з чоловіком у 11-му році, а він їй платить пенсію до сих пір. Мгм. А в І неї вже просто другий передати чоловік. Тобто так це Люді, ще що таке. да, що ну, вона не обов'язково повинна бути прив'язана до цього чоловіка і не мати Так, змогу від нього піти, бо типа гроші її тримають. Що може вона як творець створити собі і інші джерела, так, звідки до неї можуть приходити її гроші, її власні гроші. так. Добре, подивись, як зараз виглядає Люда. Ну, енергосфера велика, в неї такі величезні крила. Зараз я подивлюся, вони якось, але ще якась куля така рожева всередині. А, Я чую розділення власності і в сектор магії. Зараз я подивлюся, що це за енергія. Сергій. Він в секторі магії знаходиться. Я бачу, що він тій відьмі щось там обіцяє. Я передаю Олі, що вона там, хай йому там передасть, що вона все чує і бачить. Я йому теж передаю, а відразу і ховає гроші. Я йому наказую, ну, питаю, що це він там робить, що він краде гроші від сім'ї. Мгм. І я передаю Люді, що вона може зараз прибрати весь той вплив і забрати все те, що належить їй і її родині. Тому що в 4 дітей це ж відповідальність має бути, так? А тій відьмі теж вона може наказати забирати геть весь її той вплив і приміняти на ній же, а також чоловікові. Чоловік, поки карму не дістане, так до нього ж не дійде. Так, як змінюється ситуація з цією рожевою кулею? Вона уходить, але там іде інформація, що Люда хай, ну, я чую ті слова з майбутнього, що Люда ніби претензії ставить, що вона не буде з ним спати, бо е, ніби в нього якась там зараза, щоб не заразитися. Мгм. Так. Як зараз виглядає Люда? Я бачу, як та куля стала така, як папірець, плоска, просто як медуза, і хляпнула туди до них, до тої шпарочки. А Люда, взагалі-то Люді треба почиститися. У неї дуже багато. Це, як знаєш, як оці лярви, як то кажуть, так? Мгм. Лярви це такі енергетичні, ну це не сутність, це не жива істота, це такі програми автоматичної дії, які запускають одне й те ж саме.
То Як одна була, тепер то очиститись? друга. Я Як людям? передаю. Ну, по-перше, треба перестати шаблонно мислити, шаблонно діяти на фізиці в першу чергу. Навчитися ходити і все міняти. Найкраще це взяти просто кожен день писати там спершу хвилину, потім 2, потім 3, потім 5 лівою рукою. Якщо вона правша, якщо вона лівша, писати правою рукою. Ну, От. да. Чистити зуби також іншою рукою. Так, тобто робити такі нестандартні дії. Сьогодні я так роблю, я часто так роблю. То беру, то я люблю правою рукою їсти, то беру лівою їм, то те, то те. Ну, таке от міняти для того, щоб виходити за межі шаблону. А Ну, зараз це я звичні передаю. речі робити по-іншому. Да? Так. А зараз я їй передаю, що вона просто може всю цю енергію витиснути із її енергопросторі. О, мені йде подихати, тобто також просто написати собі, і коли дихаєш будь-яку іншу техніку, просто можна почитати ці аспекти, які для себе написав ці афірмації. Конкретно очистити фізичне тіло. А зараз я їй передаю, щоб вона очистила її ефірне тіло від всіх тих блоків, автоматичних програм і відновила свою творчу ясність. Мені йде так. Зараз відправляємо це все в портал на утилізацію. От, а люди передають, щоб вона повернула всю енергію. А звітам йдуть такі, як іскри божественні. О, любов до себе вийшла. О, на чому то тримається. Я їй передаю, щоб вона повернулася лицем до себе. Вона прекрасна, божественна, досконала душа. І вона заслуговує на все найкраще в своєму божественному житті. І нехай обирає собі найкращі варіанти її в житті. І вона каже: я бачу майбутнє, я бачу простір. Мгм. Так. Добре. Як зараз Люда виглядає? Зараз вона посміхається. Е, ну, вільна. В ефірному Мгм. плані вільна. Добре. Спитаю в неї, чи все ми сьогодні для неї зробили. Та, вона мені руки показує, що ніби все, і показує руки, а вони сяють. Угу. Чудово. Тоді піднімаємось максимально вгору, Так. наповнюємося світлими живими енергіями любові, гармонії, радості, благополуччя, здоров'я, молодості, красоти, достатку. Угу. Прощаємось з Людою. Угу. Від'єднайся від всіх і від цього. Так, Можна я задам одне питання? давай. Споріднені душі. Чи можуть одна бути, ну, жити, коли інша вже пішла? Чи все ж таки вони однаковий час живуть і в один і той же час уходять? А мені йде, що а, якщо достатньо сильна воля людини, то вона не дасть піти іншій, інша буде жити, бо у них тоді вони притягуються, і оце майбутнє, воно так якби проявляється, якщо я тебе правильно зрозуміла, Угу, угу. проявляється і це ніби спасає ту душу. Що Ну, один із спорідненої, ну, хтось із споріднених душ уходить тоді, коли хтось із них втрачає надію. Тобто живе стереотипно і не робить нічого. О, зараз йде мій приклад. випадок. Угу. Коли я була ще одружена, я читала книжку, знала, що моя споріднена душа, Марк. Я тоді вирішила, що я більше не буду жити з моїм чоловіком. От, тобто я його не знала, і я зустріла Марка через 10 років. Але що цікаво, що коли я його зустріла,
Ну, спершу ми там переглядалися, не відразу Мгм. почали зустрічатися. Я ще ж там банила його майже 3 місяці. От, потім ще через півроку десь, ну, коротше, пройшов якийсь час, а потім, коли ми вже так серйозно почали зустрічатися, у нього відбувся такий, як у нього дуже загроза велика, бо йому робили операцію на серці. От, а власне тоді, перед тим, я побачила, що я була ніби королева Вікторія і розірвала той контракт магічної дії над його серцем після того, як він помер. Тому операція Мгм. пройшла успішно, все нормально, він себе дуже добре почуває зараз. Мгм. А таке мені Дякую. іде, Мгм. Дякую. що ніколи не Від'єднайся. можна здаватися. Та. Завжди треба жити надією, тобто не просто надією мріяти, а робити конкретні кроки, бути вірною собі. Мгм. Угу. Дякую. Від'єднайся від всіх від цього. Так, Перевір свій особистий простір, очисти від цього чужорідного, прибери всі заморожені ситуації, так, закрий всі портали. угу. Піднімись ще вище, Так, наповнюйся живими світлими енергіями, любові, гармонії, радості. угу. Ти готова виходити? Так. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся. Люда, вмикай мікрофон, Я поділись з нами. щаслива. Коли закінчувався сеанс, і я відчула оце щастя і сама собі сказала, що я щаслива. Не знаю чому. Бо перед сеансом в мене раніше не було такого, як наче в мене там ураган якийсь всередині. От не знаю чому так. А зараз я якось заспокоїлася Мгм. і відчуваю себе просто щасливою. І вам дякую. Чудово. Да. Раді були допомогти. Ой, я щаслива, не знаю чому. Мене Як не так от. знаю чому. Ні, я Ну, знаю чому. звільнилися, почистилися. Це я прибідняюся. Да. От, і отут спину так тягло, більше вже до кінця, отут як щось чи витягувало, чи щось, я не знаю. Ну так тягло дуже сильно. І відчувала ж на початку сеансу дуже такий тиск на голову був сильний. Ну, зараз якось легше. Зараз Перука нічого вже давила. немає, нічого вже нема. Чужа. Перука давила, та чужа. А гляньте, як воно от співпало, що перед цим, як я її побачила, як вона підійшла до нього, це ж я Олі розповідала, що я її побачила із світлим волоссям. А доньку переспросила, кажу, так вона що, пофарбувала? А вона говорить, ні. Ні, вона з темним. А я її побачила от з телефону. Та ти сон Ну, ти розказуєш, її- чи Ні, то це реально? Ні, наяву. то ти її Наяву. ж читала її. А як Я її звати? наяву. Її Лена, Лена. що сиділа. Ага. Ну Але то, вона називалась там Оля. ну то Ну, вони да. брешуть постійно. Ну да, ці відьми. Я ж її побачила, і я думаю, ну надо ж таки, і зуби ми тільки розмовляли ж про зуби мої там, і волосся. І коли я в неї це все побачила, думаю, ну надо ж так людина змінилася. І запитала ж доньку, кажу, а вона що, волосся пофарбувала? А вона говорить, ні, вона така, як була, темне волосся, а я її бачила світлою. М. Таке волосся, як у мене. А ми розмовляли через Viber. Це він включив і мені жалівся, що ось там в нього день народження, і до нього хтось там не приїхав в той час, який повинен був. Ну таке. І вона зайшла в цей час. І вона хотіла вийти. Він каже: ні, сідай біля мене. І вона сіла біля мене і давай там оце ж. І я дивлюсь на неї, а в неї світле волосся і зуби, ті, що я хотіла зробити. Ну, то зараз ти всі свої енергії все повернула собі.
А Все, я, а що належить я оце тобі. здивувалася, що так от відбулося. Мгм. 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 Це ж треба в Ну, реальному житті. Я да. вже тоді зрозуміла, що вона в мене забрала оце все благо і мої енергії. В мене оце не, ну як перед сеансом, коли я вже стала оце писати аспекти, в мене відбувся такий, як, я не знаю, щось як наче перевернулося в моєму в сознанні, Відомості. да, в свідомості моїй перевернулося. Да. Я почала якось мислити по-іншому. От, ну, насчет цього, оцих відношень. Люда, чи можемо ми це опублікувати, цей сеанс? Ну, да, тільки мене може прикриєте трохи.